Українські сапери розміновують території на лінії зіткнення в рамках підготовки до наступу. Про це пише видання Washington Post. Нам треба туди послати своїх спеціалістів, допомогти їм розібратися. Україна з очевидних причин встановила тисячі мін вздовж лінії фронту. І тепер, щоб просунутися на окуповану територію, Збройним силам потрібно позбутися їх. Як пише видання, оскільки розмінування має відбуватись непомітно, це виключає можливість використання важкої техніки. Тому українські сапери працюють вручну і при цьому ночами. Розмінування на підконтрольних територіях – це лише перший етап, адже РФІА теж замінувала підступи до своїх позицій. Після того, як українці пройдуть свої власні лінії, їм потрібно буде прорвати через російські мінні поля, а для цього необхідна більша швидкість та велика кількість спеціальної розмінувальної техніки, яка в українських збройних силах завдяки підтримці союзників уже є. По-перше, прогнозувати, що в голові у Путіна досить важко, з огляд на ті процеси, які відбуваються в Кремлі, на ту істерику, паніку, психоз, а від цього і конкретні дії. З іншого боку, я що хочу наголосити таке стратегічно, що мені здається, що в грудні 91-го року в Біловезькій пустці Шушкевич і Кравчук допустили вкрай стратегічну помилку, підписавши угоду про СНД і зв'язавши собі руки на десятиліття для того, щоб стати незалежними державами. Україні хоч якось це вдалося, а в Білорусі ми знаємо, що диктаторський режим, і він зараз фактично воює проти України. Прибалти тоді відмовились, вони зараз в ЄС і в НАТО. Тому, звичайно, те, що відбувається зараз в Україні, і те, що в прикордонній Україні, і те, що пов'язано з процесами в самій Росії, і з діяльністю цих партизанських формувань, і корпусу добровольчого, і легіону російського, воно має от те коріння, яке тоді започаткували наші батьки, тодішні очільники країн, ключових Росії, України і Білорусі. І це ми зараз спостерігаємо і сподіваємось, звичайно, на те, чого хоче і притомно російська спільнота, і російська політична імміграція, ну і ті сили, які нарешті усвідомили, що яку загрозу для самої Росії несе путінський режим, не говорячи вже про Європу і світ. Тому, безумовно, що з огляду на ті процеси, які відбуваються напередодні очікуваних нами подій, пов'язані із підготовкою того, чого ми бажаємо всі, і така формувальна операція, вона, очевидно, передбачає і такі речі, про які ми зараз з вами говоримо. Ну, ми повинні пам'ятати і про те, що в лавах Збройних сил України і полк Калиновського воює, і воюють чеченські батальйони, які мріють про Республіку Ічкерію, і інші речі, пов'язані із неспокійною обстановкою і на Північному Кавказі, і на Волжі, ну а тепер вже і у прикордонних областях України. Те, що там відбувається, закономірно в якому контексті? Якщо взяти історичну ретроспективу, то ми пам'ятаємо повстання і Степана Разіна, і Омеляна Пугачова, і інших діячів, і палацові перевороти в самій Росії, і революції відповідні, які привели до падіння Російської імперії, а потім перебудова до падіння Радянського Союзу. Тому виключити нічого неможливо, і я згоден з вашим гостем в тому, що процеси можуть розвиватися досить не на користь путінського терористичного режиму, і там можуть бути досить такі несподівані речі, про які, можливо, ми зараз не можемо і спрогнозувати. Тому що зрозуміло, що є втома у еліти, і не стільки втома, а скільки в бої за своє майбутнє, за свої капітали, за своє благополуччя. І, безумовно, вони не хочуть розділяти вину Путіна і його найближчого оточення за те, що вони роблять в Україні, за те, що робили вони
Ічкерії, за те, що вони робили в Придністров'ї, в Грузії і так далі, і так далі. А цей час наближається, тому що все-таки, як на мене, в цій російсько-українській війні шальки та рези поступово, але неухильно схиляються на користь України. І тому ті процеси, які відбуваються в прикордонні українському, і діяльність цих формувань, безумовно, вона заслуговує на увагу і підтримку політико-дипломатичну, тому що, як би там не хотів той же Путін і керівництво цих регіонів, але це депресує, деморалізує і в певній мірі відкриває очі населенню цих областей. По-перше, по-друге, це безумовно уже якимось чином відволікає увагу і Кремля, і змушує його спочатку силами поліцейськими, якимось чином вгамувати партизанів, які там орудують, а згодом, як мені здається, доведеться і туди підтягувати відповідний військовий контингент для того, щоб погасити цю пожежу, яка має стійку тенденцію до розгорання і створення в Росії досить такої критичної ситуації для Кремля, коли почне, як знаєте, лакмусова чи якась інша паперова ситуація лоскутна створювати різні такі регіональні формування, групи, які врешті-решт приведуть до того, чого ми з вами чекаємо і багато хто, до руйнування цього путінського терористичного режиму. Але в той же час те, що твориться на міжнародній арені і періодично повторюються тези про те, що ми, звичайно, хочемо, щоб путінський терористичний режим був повалений, але ми боїмося, що буде тоді з Росією. Як же буде з ядерною зброєю? Хто ж нею буде управляти? І чи не стане це дуже потужним арсеналом для терористичної діяльності і все таке інше. Ми вже з вами свідки повалення Радянського Союзу. І тоді пам'ятаємо, що Буш-старший говорив у Києві, і інші західні діячі схиляли і нас, і інших не виходити з Радянського Союзу. І одним із аргументів було те, що ж буде з цією ядерною зброєю. І як ми бачимо, нічого не відбулося. Єдине, що поряд з Україною цю ядерну зброю повинна бути була скласти і Росія. А зараз вона загрожує і нам, і світу, шантажує і все таке інше. Тому особливих, будемо так сказати, оптимістичних прогнозів ця ситуація, що твориться в прикордонні із цими партизанськими формуваннями, поки що немає. Але сама тенденція, що ця діяльність уже настала, що вона створює досить серйозні проблеми і для цих регіонів, і для Кремля в цілому, і це спостерігають і наші партнери, дає нам привід для того, щоб сподіватися, що це все в комплексі, у процесі підготовки цих контрнаступальних операцій призведе до бажаних наслідків і, можливо, навіть в цьому році до остаточного витіснення російського окупаційного корпусу із території України.